А кто вы такой, чтобы меня заставить одеть маску? Что такое постановка? Патрульные полицейские. Сейчас вы расскажете сначала патрульной полиции, за что вы вызвали, окей? Что вы скажете в свое оправдание молодого? Понимаете, если я сильно захочу, то в следующий раз вас просто, ну, уйдут в районе. За ложный вызов. Я начальник. Ну, как это? Ну, ваш, бачите, колега зараз перевищує своїми службовими обов'язками, які покладені на нього. Ми в Майдані, в Чернівцях. Можна знати, чому, що саме, що він говорив? Заставляє нас одягати маски. Може, ні, ми журналісти. Нас вже визвали поліцію в вашій охороні. Все, може, ми їм право. Заставляє нас одягати маску. Чим? Сказав, що ми уголовне правонарушення зробили. Уголовне? Так, ви сказали уголовне. Зараз поліція буде, ложний виклик будемо. Ви знаєте, зараз поліція приїде, що хочете знати. І по 27-й статті кримінального кодексу будемо писати заяву зараз на працівника. Він сказав, я сам рішу, що робити. Тому адміністратор, у ваші обов'язки не входить розбиратися. У ваші обов'язки входить що? Дотримуватись, щоб не порушувалися. Так. Тому, будь ласка, адміністратора, нехай адміністратор. А сейчас вы увидите в эфире, как перед полицией, и как впаяют ему адміністративку за ложный вызов. Чи має він право щось примушувати мене, там, чи мого колегу, чи інших? Я вас почув, я вас зрозумів, ну, примушувати немає, так. Просто попередити. Здрасте, ну, от на даному случае примусили, що нас визвав поліцію? От бачите гарну дівчину цю? Він ще примушував гарну цю дівчину, щоб вона не відпускала нам товар. Представляєте? А уявіть собі, якщо вона не відпускає товар, 633 і 17 стаття. Продукти не дать нам, представляєте? Тобто ви мене можете оставити голодним, а я можу умереть за це. І поліція приходить. А якщо у мене зараз діти ждуть вдома, представляєте, їду? Знаєте, що зараз ми будемо писати на вас? Представляєте? Посмотрите, вас уже 1000 чоловік смотрять. Романюк Станислав Миколаевич, это теперь нет, у нас звезда охранник, который взял на себя ответственность, вызвать нас в полицию. Успокойся, администратора, потому что в обовязки охоронца не входит. Кстати, Романюк сказал, что ему пофиг, если его уволят, и он найдет работу где угодно в Черновцах. Смотрите, вот Романюк это сказал. Да, Романюк, вы это сказали? Да. Вы представляете, у вас Романюк такой знаменитый, что он где угодно в Черновцах найдет работу. Ой, блин. Не позорься. Знаешь, предупреди. Не надо этого. Перед тем, как что-то говорить, потрібно керуватися. Знаешь, как ты мог подойти и сказать, ребят, я вам рекомендую одеть маску. Если вы хотите одеть маску, вы послухали? Вы? Я? Нет. Ну, вы порекомендовали мне. А хто ви такий, щоб мене заставити одягти маску, правильно? Дивіться, я ж вас заставляю, по-перше, це раз. Ну як не заставляю? Заставляю по закону, да, по закону. Окей. Заставляю. Так, що таке маска? Це постанова Кабміна, правильно? Давайте, зараз ми по закону вас розчехлимо, щоб зараз просто поліція приїде, і буде ложний визов, буде стане акт. Що таке постанова? Що таке постанова для вас? Ну, чесно, зараз смисл розповісти. Ви не можете відповісти? А як ви тоді примушуєте до чого? Ви зараз примушували мені постанову. По постанові Кабміна, правильно ж так? Ілі це закон, маска? Чи дав хтось казівку? Ще, секундочку, секундочку. Я розповідав, що було прийнято Кабінетом міністрів, що ви маєте ходити в масках в соціальних... Що ви маєте ходити? Таке є прописано? Що ви маєте... А ми що, зомби якісь чи що? А ви знаєте, що Кабінетом міністрів було прийнято як рекомендація? Це знаєте, так? Рекомендовано. До официальных документов. Что такое рекомендация? К примеру, я вам рекомендую одеть свитер чуть-чуть другой. Вы можете захотеть, а можете не захотеть. Это рекомендация. Так, правильно? Да. А вы сейчас что сделали по отношению к нам? Вы практически нарушили закон Украины, да? Вот два уже закона нарушили. Вы попытались принудить нас и попытались сделать через кассира запретить нам продать продукты. Не, просто по правилам у нас в магазине. Вы не маете обслуживать. Доброго вечера. Пані Мар'яна, просто проводим профилактическую работу. Он у нас вызвал полицию, поэтому нам приходится... Скажите, будь ласка, не, без кипиша, да ничего, нормально. Скажите, будь ласка, у вас есть на руках посадовая инструкция охоронцы? Можемо вам розрахувати, якщо потрібно. Ми будемо чекати зробити поліцію, ви нас визов поліцію. Я хочу знайти пунктик, де прописано, що охоронець, я ж з вами спілкуюся, якось негарно, що ви розвертаєтесь, виходите. Дуже негарно, серйозно. Я ж спілкуюся. Я вас почула. А що ви, я ж не договорив. Ну, зараз нам буде посадова інструкція. Давайте нам посадову інструкцію, ми просто поспілкуємося з вашим охранником, і він нам знайде пункти, де його слова повинні бути, ну, принуждав нас зараз. Помимо того, що запретив продавати продукти, представляєте?
Ладно, там я бы презервативы покупал, вот мне могли запретить. Ну ладно, окей. Это, в принципе, ничего страшного. А вот еда, вы меня могли голодным оставить. Знаете, мы по всей Украине ездим. Мы тільки приїхали в Чернівці за довгий тривалий такий час. Спілкувалися особисто з міністром охорони здоров'я. Так, да, особисто. От я з Антоном спілкувався, з одним столом сидів. Де він говорив, що це все рекомендації. Подавали інформаційні запити. У нас є документи, підтверджуючі документи. І ми можемо їх предоставити. От як ви тоді відреагуєте? А? Побачимо? Ну, тож, побачимо. Сюди виграємо. Город Чернівці, щоб ви розуміли, не беріть такого чоловіка на роботу, після того, як його уволять відсюди. Тому що цей чоловік вішає на себе ярлики Бога. І це чоловік, який, можливо, теоретично захотів зробити так, щоб діти залишилися сьогодні голодними. Він навіть не спросив, для кого продукти. Представляєте? Йому плевать. У вас є діти? Ні. Нет? Ничего нет. Нет детей? Да, ну, у него просто нет детей, поэтому здоровье, плевать на детей. Счастливые еще были. А учить закон. А если вы уже какую-то выполняете функцию, то вы должны апеллировать законами, в первую очередь. Правильно? А там кто-то где-то что-то сказал вам, ну, проверьте сначала. Знаете, есть четкая такая статья, что никто не вправе выполнять явно злочинные наказы. Знаєте таке? Якщо ваш керівник дає вам якесь розпорядження, наказ, наприклад, от зловити вашого колегу і дати йому морду, ви йому дасте морду? На яких підставах? Ну Кабмін завтра випустити. Бачите, як ви чітко сказали? На яких підставах? Кабмін скаже, треба цього охранника побити. Ну, от просто от. Ну Кабмін це скаже. Яка причина того, що треба робити? Це яка причина? Тому що, можливо, цей чоловік розпространитель плохого заболівання. И за завтра его побито, да? Ну да. Ну так получается. Вам смешно, согласитесь, да? Уже смешно? Ну, за бред. О, ну, бред, потому что такого немає. Уже бред. Так же, как и закону такого немає. Те, что они говорят, что згідно статті 12... Вот я бы вам советовал поучиться у вашего коллеги, как надо правильно вести себя в данном случае. Вот я вам скажу честно, этот человек очень грамотно себя ведет. Он прекрасно понимает ответственность. Уже на перший рік працює. Уже на перший рік працюєте охранником? Так не, ви... не я. А ви сколько охранником работаете? Я новенький. Новенький? Да. А вот и патрульный. Чудово. Патрульные полицейские идут. Сейчас вы расскажете сначала патрульной полиции, за что вы вызвали, окей? А мы помолчим пока. Мы молчим. Добрый вечер. Добрый вечер, ребят. Добрый вечер. Вот данный... Выкликал в причине того, что люди пришли и обслуживались без маски. Нам было сказано, что еще приходят клиенты, и они без маски, и не обслуживают. Поэтому я выкликал. И мне предъявляли взять маску. Тобто, власне, так. Ну, я скажу, ви що можете сказати? Розказуйте свою ситуацію. Петро, свою ситуацію. Та, мабуть, ви мали би щось сказати. А, ну так, мабуть. Ну, ми послухали одну сторону. Ми не захотіли просто одіти маску. Людина примушувала мене, чим скоїла зараз же кримінальний злочин. Стаття 127 Кримінального кодексу України. Ми зараз подумаємо, чи потрібно слідчу викликати групу, чи ні. На даного охрані. Неопитний. Ще не знає свої посадові інструкції. Може, ви просто розкажете йому, як правильно вести нам. А ми зараз покажемо вам документи, якщо потрібно. Якщо потрібно. Ви ж маєте знати вже, в принципі. Звісно, потрібно. Потрібно буде? Який саме? Будь-який документ, який підсвічує. А, особу, нема питань. Будь-який. От мій колега журналіст. У мене він висить ближче. Я барсетку свою залишив, в принципі. Я думаю, що цього документу вам вистачить буде. Це там є прізвище, я побачу. Так, звичайно. Поки опустити. Я також журналіст, але у машині зараз залишив, просто... А чому не хочете вдягати маску? А зв'язку з чим? З карантинними обмеженнями. О! З карантинними обмеженнями, так? А якщо я вам скажу, що мені лікар заборонив, що далі? Якщо я одіну маску, я буду задихатися, наприклад. Що ви будете робити? Ну, у вас... От я кажу, лікар заборонив. Наприклад, у вас є певні відхилення, так? Так, лікар заборонив. Прізвище ваше маска? Солого Петро Федорович. То у вас мають бути певні, так скажемо, показання для цього. Мабуть. Звісно, ми не можемо це перевірити, мабуть, за того, що це... Мабуть. 39 Рим 1. Так? Федорович. Федорович. Якщо закон України.
А міністерські таємниці, так? Так, ну, але... іменно, значить, на рахунок того, чим ви хворієте, ну, звісно, так, є таке. А маска що? Але відповідно, скажу так, до закону України про запобігання, поширення інфекційних хвороб. Закону України? В законі України прописано ковід? Давайте. Ковід прописано в законі України? Давайте, статтю 12 про інфекційні хвороби. Ковід прописано? 29-та, 30-та стаття. Ковід прописано? Ні, хлопці, ви читайте уважно, я можу відкрити. Там просто прописано про хвороби. Хлопці, якщо зараз підемо дискутувати, ні, якщо підемо дискутувати, я вам зараз відповіді покажу від Міністерства охорони здоров'я, від Уповноваженої з прав людини Верховної Ради України. І якщо виясниться, що немає цього, і що ніхто не має права примушувати, а ви зробите якісь певні дії, я змушений буду також реагувати. Ви це знаєте. Ну, ми зараз нічого не робимо. Ні, ні. Ми зараз хочемо, щоб для початку... В першу чергу я скажу, щоб ви... На вулиці, і на вулиці спокійно. Так, без питань. Ну, просто якобы слово охранника это здесь было, понимаете? Смотрите, сейчас, секундочку. По факту еще сложный вызов. По факту, да? То есть вот мы хотели, чтобы понять, вы будете реагировать на это, либо потом вы с ним пообщаетесь. Не, я не хочу писать заяву, не хочу выкликать полицию против него. Молодец. Ну, если тогда против него ничего нет... Если не имеет, то помощь. Да. Ну, я знаю, зачем выходим. Почему не порвать этот пакет зараз? На відпочинок не спирається? Ні, не на... А що, де тут відпочинок? Ні, кажу, що... Це їда, ні. Закупилися. Ні, я просто почти місяць, півтора... Ми давно ще на всах не були. Останній раз, коли ми в департамент у вас були. Також по маски, я вам скажу. Там же ж кримінальну справу проти ваших колег відкрили. Я вам кажу. Пам'ятаєте по вокзалу? Замініть ефір по вокзалу. Ну давай, щоб далеко не відходити, тому що у нас охранник здесь також йде ззаді. Ну, можем как бы есть два варианта. Первый вариант, следующую оперативную группу вызову. Я хочу, в принципе, для того, чтобы в следующий раз не было конфликта, теоретически вы можете сейчас на основании всего вызвать следующую оперативную группу. Теоретически. В принципе, мы на это согласны. На самом деле, если будет сейчас личи приедут. Но тогда в данном случае мы уже будем составлять реально на него заяву, это 100%. Потому что он нас все время задержал, продукты нам не хотел продать образно, там, да, там, третье, десятое, поэтому... Как вы скажете, как патрульная полиция, так, ну, в принципе, в данном случае. Ми, в принципі, не бачимо, як потреби викликати слідчого оперативного групу. Що ви скажете в своє оправдання, молодий чоловік? Дивіться, в них є свої інструкції, внутрішні, які вони виконують. Відповідно, на людей, які не знають свої. Ну, ви роботите по закону, да? Ви виконувачі закону. В данном случае, в чем я исполнительный закон? Законами. Просто я хочу вас предупредить, охранник. В следующий раз, когда вы еще раз попытаетесь вызвать полицию, мы вызовем следующую оперативную группу. На вас будут складаны две заявки. По-перше, заява. Ложный вызов. Это 10 до 3 років буде. Там є 29-та і 30-та. І друга заява. Це перешкоджання. Це заборона 633-я. Тобто ми знайдемо, які заяви на вас класти, які статті. Зараз тому я вже на русский прийду. Не беріть на себе Господа Бога. Ну, тим більше, не беріть на себе просто Господа Бога і слідуйте закону. Скажем так, на мій погляд, це... Чи вчите закони, просто вчите закони. Якщо у вас є така внутрішня інструкція, ви обязаны не дзвонити 102, а визвати старшого зміни і предупредити, сказати, в даному випадку я предупредив цих людей. Але мені було керівництвом наказано, що якщо людина відкликається від одягати маску, викликати поліцію. Да? Ну, смотрите, а ви розумієте, що ви могли попасть зараз на ложний визов? В даному випадку. Ви ж бачите, як поліцейські реагують? Я ознайомлюся. Ну, скинути не можу, тому що ми прямий. Ось зараз ви бачите? Ну, ви зробили вивод? Ні, це сьогоднішнього дня. Понимаєте, якщо я сильно захочу, то наступний раз вас просто увезуть в райвідділ. За ложний визов для початку. Если я сильно захочу, это уже... Да, потому что вы меня только что остановили. Я потратил на вас уже 30 минут времени. Вас смотрит почти 3000 человек в онлайн. Ну, просто думайте, так же самое щеплення. Вот, ну, честно. Скажем так. Вы говорите, что вам плевать, вы найдете работу. Вы не найдете работу, если нет, сейчас вас позволят щеплення. Им будет стыдно вас принимать вот на работу любого предприятия. Да, они скажут, зачем мы такого охранника? Если немає щеплення. Так вас на любую работу не возьмут. Потому что вы даже не умеете...
законов не знаєте. Ну, если вам завтра скажут убивать, там вы пойдете убивать? 6 чи 8 обов'язкових. Скільки років досвіду? Ну, я вам просто говорю, как есть. Ці інфекції, так можна сказати. Ну, да. Дуже багато. Скільки вони експериментів проводили, скільки досліджень. А у нас стадія експерименту, досліджень. Тобто, знаєте, я Петя говорив. Петь, блін, може, давай как-то побыстрячку в другом магазине, потому что здесь иногда цепляются. Он такой, нет, пойдем сюда. Ну вот и пошли сюда. И, собственно, теперь не чтобы поесть, понимаете, мы сейчас общаемся с полицией. Полиция прекрасно понимает, что мы ничего не нарушили, у нас нет никаких, скажем так, противозаконных действий с нашей стороны, мы оплатили, договор оферты сделали, никто не ушел с кульком никуда, мы ничего не разбили. И, собственно, даже старший смены сказал, что мы разберемся с нашим охранником. Значит, первое наперво, что должен делать охранник? Он должен рекомендовать. И если ему что-то так не надо, пожалуйста, старшего там без проблем, старший должен реагировать. Никогда не берите, да, это Майдан на Черносах, никогда не берите на себя ответственность. Еще раз, пока закон Украины, пока Верховная Рада не примет те или иные, не постановая законы, вы не имеете права принуждать, заставлять, либо еще там что-то. Мы же за закон, а не за постанову. Я же не просто так говорю, если завтра кастрация будет, либо еще там что-то будет. Господи, ну сколько можно уже? Ладно, еще раз, пришел бы за какими-то шмотками. Еще там хрень, еще понимаю, можно было прицепиться на... Но продукты, согласно Конституции Украины, это жизненно важный, скажем так, момент, без чего я не смогу жить. И меня, по сути, сейчас вот этот бедный охранник, молодой парень, который сказал, я найду работу везде, ну, не знаю, может, грузчиком найдет работу. Но в нормальные конторы, если люди, директора увидят, что он это сделал, его больше не возьмут. Так, ладно, я выставляю, я заканчиваю эфир. Все, я заканчиваю эфир, до побачення.